Усім привіт! З вами я, Надія Васіна та Надя Васіна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день, за те, що ми живі і здорові, і сидимо в студії, і те, що в мене є сьогодні можливість поспілкуватися зі Станіславом Медведенко. Це наш український славетний баскетболіст, людина, яка виступала за Лос-Анджелес Лейкерс та Атланта Гокс, і дворазовий чемпіон NBA. Привіт тобі! Вітаю! Вітаю всіх слухачів! Слухай, я дуже рада, дякую за те, що ми нарешті з тобою зізвонилися, у нас вже не перша проба. Як я тобі казала, я реально пишаюся тобою і твоєю сім'єю, Оленою. Ти людина, я от навіть слухала інтерв'ю твоє було на Sportsnet New Episode. І якраз вони говорили про те, що от людина, у якої є все, можливості будь-куди сховатися, можливості поїхати, переїхати, в тебе 4 дитини. Ти залишився з дружиною. Ні, у мене 3. Ну, вибач, 3. Я просто на фотографію зараз подивилась, там хто-то четвертий, кого четвертий? Ну, Лера, вона дуже близька. Можна її, в принципі, рахувати як членом сім'ї. Ну, бач, я вписала так. Так що, знайте. Ну, в тебе 3 дитини. Ти можеш спокійно поїхати, ну, за законом. Але ви з дружиною вирішили, що ви дітей відправляєте до бабусь, дідусів в більш мирне місце України, а самі залишилися в Києві. І я пам'ятаю, ти сказав, якщо я поїду, і всі побачать, що я поїхав, то і за мною також потягнуться, поїдуть. А я вирішив залишитися. Ви як з дружиною? Це було, ну, типу, окей, залишаємося, дітей відправили, чи... Ну, у нас взагалі не було ніяких обговорень. Таких, як ти от зараз озвучила. В принципі, у нас навіть не було якихось запитань. І, в принципі, я не вважаю, що я зробив щось екстраординарне таке. Яке щось там визиває такого якогось подиву. Це були, це наш поштовх було. Я просто вважав, що потрібно просто залишитись в цій країні. І це обов'язок мій. Ну, м'яко кажучи, ти знаєш, наприклад, у мене і у Олени навіть не стояло питання, щоб кудись емігрувати, хоча зараз моя старша донька, яка має американське громадянство і проживає в Тексасі, вони нам говорили: приїжджайте до нас, і у вас тут є кімната, ми вас... Вони, до речі, запрошували нас на цю зиму також, щоб ми приїхали, але я не вважаю, що це потрібно. На даний момент мені дуже комфортно в Києві, і не бачу, чому я повинен кудись емігрувати. Я думаю, що потрібніше тут залишатися і дійсно робити те, що можна зробити для перемоги, для розбудови країни. Ну, я з тобою згодна, знаєш, що це не щось там екстраординарне, але ми бачимо, що багато людей, ну, по-різному проявилися, і хтось багато говорив, де зараз все зупинимо, і хопа, їх вже нема в країні, а хтось навпаки так тихенько, крок за кроком робив величезну справу. Ну, я знаєш, що тобі хочу сказати, що... тоді таке питання. Для багатьох спортсменів спорт поза політикою став ось тільки 24 лютого, коли вже сталася найстрашніша трагедія в сучасності, в світовій сучасності. Наприклад, Абраменко Олександр, наш славетний чемпіон, олімпійський чемпіон з фристайлу, він був у мене на тому тижні, і він каже, для мене розуміння, що спорт поза політикою став тільки тоді, коли ракета прилетіла в Київ. Він каже, я приїхав з Олімпіади і досі ще вірив у Пекіні Олімпіади, яка була, що спорт буде поза політикою, це мир, тра-та-та. А потім все змінилось, він каже, і навіть олімпійські медалі стали не такими олімпійськими і потрібними, і він їх також виставив на аукціон. От для тебе спорт був поза політикою чи ні? В тебе величезна кар'єра як баскетболіста. Скажімо так, мабуть, в дитинстві, нам токмачували це, що там спорт поза політикою, що там спорт – вісник міра і все тому подібне.
Але попавши в 20 років в Америку, я змінив свою точку зору. Не відразу, скажу правду, що не відразу я змінив свою точку А чому? зору. Ну, я ж кажу, радянщина, цю радянщину потрібно вибивати з нас, з усіх. І от ця радянщина, вона ще досі сидить в деяких спортсменах, і так воно і є, але граючи в Америці, я зрозумів, що спортсмен це дуже впливова людина, і вона впливає на суспільство. І я бачив, який ефект має вплив Кобі Брайанта, Шакіла Ніла. Вони грали зі мною, і це дійсно ефект. Їх дуже багато людей, ну, їм симпатизують, прислухаються їхньої точки зору. І це дійсно змінює точку зору звичайного суспільства. І я їх називаю не просто спортсменами, а вони лідери думок. Да, багато спортсменів, які безмозглі. Ну, це факт. Це так воно і є. Багато хто з них попадає, наприклад, ту ж НБА, там, не пройшовши школу. Ну, і зараз ліга з цим бореться і заборонила, що якщо ти хоча б ти маєш хоча б один рік відучитись в університеті, щоб мати змогу грати в NBA. Але от під цим впливом і під цим тягарем відповідальності суперзірки, вони познають більше історію, вони спілкуються з розумнішими людьми, політиками, вони мають доступ до якоїсь ексклюзивної інформації, і вони змінюються, і дійсно впливові спортсмени – це люди, які змінюють думки. Ну, це дуже важливо, тому що, ну, на твоєму досвіді, я пам'ятаю, буду тебе сьогодні цитувати, тому що я кажу, я, ну, реально захоплююсь там тобою, твоєю сім'єю, і переслухала безліч інтерв'ю, і якраз ти казав, що, ну, в Америці, і мені це також знайомо, ти за кордоном себе щось представляєш як спортсмен, ти кажеш, я, ну, заслужена суперзірка, ну, реально, сюди приїжджаєш і кажеш, я тут просто високий чувак. І мене це так розсмішило з одного боку, з іншого боку. Чому я спочатку сказала, що це дуже, ну, правильний і приємний, і важливий крок для України, що отакі суперзірки залишаються і на своєму прикладі показують, так, я суперуспішний, я людина з можливостями, по закону можу виїхати, але я громадянин, і я показую на своєму прикладі, що як би страшно не було, можна спокійно там сприймати цю жахливу ситуацію і ось робити такі кроки. Ну, спортсмен це ж не просто там біжи туди, стій тут, як нас вчили. Ну, дійсно, ну, я ж кажу, що, ну, дуже прикро, що, ну, багато, все одно багато спортсменів залишилось, які хочуть відсторонитися від будь-якої політичної точки зору. Чому? Але кожен спортсмен, ну, бо вони їх так вирощують. От як наші країни, ну, подивіться, наприклад, там, гімнастки. От їх, ну, це приклад. Привіт! Ні, я згодна, так. Да, їх беруть, їх там з маличку тренують, вони, ну, там, як, вони живуть, по суті, в закритому якомусь просторі. Інформації вони ніякої не получають. І дуже багато хто з них в 16 років взагалі закінчують кар'єру. Ну, і я знаю такі історії, де взагалі діти там не навчаються в школі, ходять. Ну, це ти про мене говориш. Да. Ну, я ще вдома навчалася, батьки мене якось намагалися. Ну, от, да, ну, це просто приклад, але в багатьох видах спорту так є, що діти просто там ходять в школу для проформи, щоб там закінчити школу, щоб там ніхто не говорив, що ти там щось робиш. І от коли у них закінчується кар'єра, професійна кар'єра, вони залишаються один на один з собою і з цим світом, який є. Їм поново потрібно вчитися, отримувати нову якусь професію і все тому подібне. І це накладає на себе відбиток. І я ж кажу, що, ну, в нашій країні, коли країна вкладає такі кошти, великі кошти, в професійний спорт кошти вкладаються великі,
вони потім не використовують цих спортсменів В за подальшому. призначенням. Да, як вони повинні ставати лідерами думки, вони повинні приймати більш активну участь в суспільному житті. А у нас, ну, зачасту як? Получив медальку, молодець, Зламався, фоткався там до з кимось. побачення. Да, ну, і тут ще теж така велика проблема, що розповідає тільки про історію успіху. А про історію неуспіху і скільки їх, ніхто ж цього не торкається даже. А Сотні тисяч. насамперед тих спортсменів, які чогось добились в спорті, завоювали якусь медаль, їх одиниці. Їх одиниці, а скільки спилося, скільки там потім самогубством закінчують. Ну, про це ніхто щось, це не популярне таке. Ну от слухай, ти, вибач, я тебе перебила, тебе неодноразово питали, чи хочеш ти стати частиною федерації, Української федерації баскетболу, в тебе ж є і клуби, які ти повідкривав вже під час повномасштабної війни. Вісім клубів, правильно, ти відкрив? У нас сім локацій. Сім локацій. Ти не хочеш от змінити, я розумію, що це дуже важко, особливо на дивлячись на ситуацію, коли нас з ФІБА вигнали і, в принципі, правильно зробили, коли наші представники підробили якісь то там документи на ось такому величезному рівні, і тепер йде судове розслідування в Америці. Я розумію, що у нас, ну, не в Америці. Я трошки поправлю. А де? ФІБА дійсно, якщо чесно, мені не сильно хочеться повертатися до цієї федерації, але мені потрібно якби доносити свою думку, і щоб федерація змінювалася і все таке починала працювати потрошку. Бо той керівник, який зараз займає посаду президента, він її займає 8 років, ми стоїмо десь тільки деградуємо. Да, це є факт. Я просто по фактам пройдуся, що секретар федерації, він зараз він підробив документи, щоб продовжити свою кар'єру як судді, ну там з столиком, який там сидить. Це факт. А зараз, ну, я деякі факти не можу, ну, розкривати, але мені довелося читати протоколи розслідування. Що зараз Євроліга найняла агента, ну, бившого агента ФБР. А, ось, чому я сказала, в Америці ФБР. Да, так, пардон. Колишнього агента ФБР, щоб розслідувати справи в, як сказати, це можна, може, корупцію назвати, ну, мабуть, зі ставками, коли судді впливали на результат. І один суддя, який був в парі з нашим суддею, до речі, який очолює зараз суддівський комітет при федерації, а може вже й не очолює, не знаю, він вже подав у відставку, щоб проти нього не велося розслідування. Ну і я так розумію, що наш суддя зараз під слідством. Там зняли з нього показання, які були, і не знаю, скільки це буде тривати, як показує практика, буде тривати досить довго, і тим паче, розмовляючи вже з керівними органами ФІБА, вони, в принципі, хочуть це тихенечко спустити на тормозах і так от якось залишити. На питання, хотів би я приєднатись до федерації в такому дивлячись на всю вигляді. цю ситуацію. Да, дивлячись на це все, я в такому вигляді не хочу приєднуватись до федерації. Не бачу в цьому сенсу. Навпаки, я хочу запитати керівництво федерації, як вони дивляться на цього. Вони чимось не коментують це питання. Вони чомусь не коментують, чому їх виперли з цього, чому вони, наприклад, не приймали участь в коаліції з 9 країн, з Балтійських країн, Фінляндії, Швеції, Данії, які були проти того, щоб Росія приймала участь у цих змаганнях, і це була основна
їхній основний вклад – це, що російські команди відсторонили від участі на клубному і рівні, і також на рівні збірних. І я також хочу сказати, що не можна сказати, що федерація взагалі нічого не робила. Вони писали письма, ну там, мені показували ті письма, що вони там написали, я їх почитав. Але якоїсь основної ролі вони не зіграли. Зіграли чому? Цьому. Це як А так? я не знаю. Я от, ну, це запитання не до мене. Ні, ну зрозуміло. Ну, я, наприклад, не розумію, чому, на що вони сподівалися, коли є коаліція 9 країн, які голосували потім за Хосе Харбахосу, іспанця, який, в принципі, переміг на виборах президента ФІБА Європа. І як вони думали зберегти місце за собою, за Україною, щоб вони остатися на борді якось, в якихось комісіях мати якусь присутність. Я цього не розумію. Тим паче, я знаю, що в Київ приїжджали люди, поважні люди, і вони агітували. Ну, вони не могли напряму агітувати, але вони питали, що от якось давайте можемо цього. Ну, нас сказали, прийняли, що вони будуть за француза голосувати. Ну, такий вибір був зроблений. Я не знаю, чому він так. Тобто зараз вони кажуть, що ми були проти того, щоб Росію, ну, вірніше, за те, щоб Росію виключили, і коаліція з 9 країн була цим двигуном. Ну і чого вони разом з ними не пішли до кінця, я не розумію. Просто, ну, цирк на крові. Дивно під час таких важких боїв, в такі важкі часи. А скажи от таку історію. Ти величезну кількість інтерв'ю дав про наші важкі часи в Америці, ну, особливо в Америці. І мені дуже було приємно, коли я бачила, як ти свої персні виставив на аукціон, їх персні, які ти заслужив, ну це ж, ну, типу олімпійське золото, ну умовно так, в моєму розумінні, найвище, що може бути отримано від Лос-Анджелес Лейкерс. За це ти отримав 250 тисяч доларів, які витратив на допомогу дітям. І я пам'ятаю, що коли ти приїхав в Лос-Анджелес, тобі Дженні, нагадай правильно посаду Дженні. Вона, як сказати, володіє клубом Лос-Анджелес Лейкерс. Власниця Лос-Анджелес Лейкерс. І вона, у неї голос тремтить. Вона, ну, говорить типу про те, що як, ну, що ти робиш, про Україну, про наших захисників. У неї так вона папірець в руці тримає, він тремтить, голос тремтить, і вона дає тобі ці персні, ну, копії, в принципі, правильно назвати? Копії, ну, да, аналоги. Да. Це копії, так. Да. І я подивилась на твою реакцію, і ти якось так засмучено відвів очі. Чому? Ну, якось, що за емоції у тебе були? Та щоб не заплакати просто, збирався силами. Я дивлюсь, знаєш, ти прям розчарований, я розумію, що, ну, сильний мужчина, ну, типу, плакати не буде, тим більше нічого такого страшного не відбувається по факту. Мене дуже сильно здивувала реакція Джинні. Я, якщо чесно, ну, взагалі в Лейкерс дуже багато приділяється уваги. Вони позиціонують своїх гравців і всіх, хто грав в клубі, як велику велику сім'ю Лейкерс. А вона так і сказала, в принципі, нам. Да, вона так і сказала, в принципі, але для мене теж було, знаєш, якимось відкриттям, що вона прийняла це до дуже близько. І так ще щиро. Це було помітно, так. Да, да, да. І вона дуже сильно переживала, і вони і надалі там, ну, допомагають зараз Україні. Так що, ну, такий був дуже емоційний момент. А таке коротеньке питання до новин. Коли ти даєш інтерв'ю різним західним медіа, вони це сприймають більше як, ну, як журналісти, типу, о, екшен, схопилися, давайте драму, давайте більше крові, більше трешу. Чи вони реально переживають, ну, реально хочуть, як Дженні, ось почути і допомогти, і щось зробити? По-різному це було. До речі,
Продаючи ці персні, ми розробили таку стратегію, щоб це було не просто продажа якихось персні, а щоб якраз на цій історії можна було провести комунікацію з різними країнами і донести точку зору то, що ну, зараз у нас в країні ну, виходить, якби, ну, щоб люди розуміли, що у нас зараз в країні трапилося, чому війна, чому Росія агресор. І якби ну, були дуже багато зацікавлених компаній, були якби, світові телемедіа, як CNN, там, BBC, TNT. Ми спеціально зробили документальне кіно про авангард, як розбомбили. А давай якраз про авангард. Я вибачаюсь, ми говоримо після новин. У нас зараз новини і до твоїх перснів. Так, до новин ми говорили про авангард, про те, що поважні люди приїжджали в Україну. Продовжуй, будь ласка, думку. Ну, з авангардом то взагалі окрема історія. Трошки я ж кажу, що ну, вони йшли паралельно, ці дві історії. Продажа перснів і аукціон, і історія з авангардом. Якщо історію з перснями я використовував для як медіа привід донести ситуацію, яка у нас зараз в Україні, то авангард це була така належна потреба для дітей, бо в принципі авангард це легендарний зал, і всі, хто якось займався в Україні баскетболом, в принципі, хоч один раз, але вони чи грали в авангарді, чи тренувалися. Ну, якось було дотично до цього залу. І коли його розбомбила російська ракета, там повибивало, повністю винесло вітражні вікна, там багато деміджу наробило в самому комплексі. До мене, ну, як зв'язалися з Дмитро Корабльовим, також з Перевірдзю, і вирішили якось допомогти ще зробити. На початку ми вирішили зробити матч селебриті зірок України. Туди були запрошені посли Литви, Естонії, Латвії. І зал був в якому стані на той момент? Він був розбитий, повністю розбитий. Нам навіть прийшлося натягувати сітку, щоб люди не випадали з вікон, бо зал сам знаходиться на другому поверсі. І тому да. На пропозицію відкликнувся Усик, у якого буквально до цього, за неділю до цього матчу, був бій за титул чемпіона світу. Ну, з вами дуже грав. Да, класно вийшла подія, але так вийшло, що ми багато коштів там не зібрали. Ну, можна сказати, взагалі там копійки які зібрали. А, ну, воно так все сумбурно трошки проходило, але ми напрацювали на цій грі контакти з послами і домовились про те, що ми зробимо ігри в Таліні. І треба було, вибач, Шакіла Ніла запросити, щоб він там ще доруйнував той зал своїми об'ємами. Ну, там ціла історія, ціна страховка велика. Ну, мабуть, не покрила ті кошти, що ми зібрали. Да, і ми провели гру в Таліні. Також, ну, я хочу всім подякувати, бо всі волонтерили, всі зірки, які приймали участь в цьому проєкті, вони зробили дуже гарну справу. Ми зібрали там кошти, почали ремонт, відремонтували середину залу. Тобто, то, як всередині зал виглядає, це ви робили, правильно?
Да, на ті кошти, які ми зібрали, всі разом зібрали і Клас. був там ремонт. Да. Ну, там ще дуже багато роботи, немає отоплення взагалі, але діти вже працюють, тренуються, там проводяться змагання, там вже провели перші змагання. Окремо я б хотів би подякувати Хаймо Куска, який був на той час був послом Естонії в Києві, в Україні. Зараз він працює вже в Литві. Да. Ну, такий проєкт, можна сказати, з хеппі-ендом, один із небагатьох, який нам вдалося зробити. Ну, я дякую, тому що я пам'ятаю, по-перше, я за мною ракета пролетіла, коли я проїжджала повз «Авангард». І ну, так, мені пощастило, іншій сім'ї не пощастило. На превеликий жаль. І «Авангард» також починала. Я пам'ятаю, я маленька, 6 років приходила в «Авангард», там гімнастика була. Після нас були баскетболісти, я це дуже гарно пам'ятаю. І я, знаєш, я сиділа, ну скільки їм там, мені 6-7 років, ми ж там тренувались, ну ти сам знаєш, там з ранку до ночі. І там з 2 до 7 чи до 8 ми тренувались, і ми кожен раз заглядали на балкон і чекали, ну що, прийшли баскетболісти, ну що, прийшли. І тут я бачу, заходять велетні на балкон, і ми такі, Боже, дякую. Це означало, що у нас буде завершення тренування, і все. І ми навіть іноді там відпрашувалися в туалет і підходили до тренера баскетболіста, де самих баскетболістів казали, пожалуйста, будь ласка, заходьте в зал, тому що в нас же сил нема. Ми такі кнопочки маленькі, ви такі все високі, там сильні. І вони такі, хопа, знаєш, заходили, там бут з м'ячем. Ми такі, фух. Ну, ми, правда, не завершували, ми заходили за шторку, от яка там, і нас там ще мучили, поки ви там тренувались. Ну, така вставочка. Я дуже знаю, як це у вас виходить. А ще я скажу, дякую баскетболістам, але я не можу сказати, кому конкретно, тому що коли раніше, у вас же також збори проходили в Алушті, на цій базі величезній. Вот. І знов таки, нам же Дерюгіни не дозволяли їсти, пити там, ну просто вмираєш з голоду, вмирай. От. І ми ховали там, якщо у нас була можливість там зі столової забрати хлібчик чи там ще щось, ми це ховали, і баскетболісти, які жили поруч з нами, вони про це знали, і вони там приходили, кажуть, давайте малі, ми от у себе сховаємо. Вони ховали, потім приходили тренери, перевіряли наші кімнати, нас нічого не знаходили, вони нам приносили те, що ми їм віддали, і ще нам трішки докладали. Хочу історію розповісти, як збірна, я наблюдав таке, у збірної Сербії тренер забороняв, це якраз був чемпіонат Європи, тренер забороняв їсти багато. Тобто, ну, ти там з'їв перше, друге, третє і все. Тобто, а все, що цього, він вже все. Типа, не підходь до їжі, свободен. І що серби робили? Вони брали молодих хлопців. Ну, а ми ж там з тренерським составом сидимо внизу ж, в лобі готелю, там спілкуємося вечором. І двох молодих з двома рюкзачками посилають в Макдональдс. Від нашого готелю був недалеко Макдональдс. Вони запаковують ці два рюкзачки гамбургами з Макдональдсу, і бачу, з Макдональдсу вже повертається в готель, і потім вже розносять по всій команді. Ну, це капець. А, кстати, давай, до речі, порівняємо от підхід, такий більше радянський спорт, тому що ти ж починав і досяг всього того, що ти досяг, щоб дістатися Лейкерс в Україні. От радянський підхід до спортсменів і закордонний. Наскільки величезна прірва? Ну, прірва дійсно величезна, бо, наприклад, в Радянському Союзі, ну, просто цілі були різні. Спорт в Радянському Союзі – це машина для видобутку медалів і для пропаганди. І ще у неї була ще така ціль – це підготовка населення до майбутньої війни. Тобто, щоб населення було підготовлено до війни, щоб в армію йшли підготовлені чоловіки. Зазомбовані. Да, зазомбовані, якраз промивка мозгів йшли. Це ж, ну, я практично цього не застав. Але, ну, це ж факти, коли за кордон збірні команди, там Ю-16, а ні, хоча один раз я ще Ю-16, мабуть, застав, коли з нами КГБшник виїжджав.
Тобто там тренер, асистент тренера, там 12 чоловік команда, врач, масажист і КГБшник. Це такий склад. Дружна сім'я. Да, да, да. Ну, тобто, от таке от було. І там розповідали щось там, якусь там маячню нам розповідали про там, що ви там повинні себе вести, там якось, не знаю, там не соромити країну, там чи ще щось. Ну, це така якась маячня там. А в Америці і ну, в цивілізованому світі це зовсім інша роль. Це перша така соціальна, щоб як можна більше дітей займалися спортом і були фізично активними, здоровими, і щоб вони виросли в громадянина країни, і щоб це був дійсно гарний громадянин. І от це дві кардинально різні філософії. Тут радянський медаль і війна, а в цивілізованих країнах, ну, що я маю на увазі в цивілізованих країнах, скажімо, які мають клубну систему, які перейшли, знаходяться в топ-20 там, країн, то в них саме головне – це громадян, людина. І навкруто цієї людини крутиться держава і все тому подібне. А у нас навпаки, навколо держави повинні крутитися всі. Ну, от ми, в принципі, і працюємо над тим, щоб це змінювалось. І дуже гарно, що... чому я на початку тебе питала, чи не хочеш ти стати частиною федерації? Тому що ось цей досвід... Я сама дуже багато років виступала в Америці, тренувала дітей, готувала в одному з великих чикагських клубів до збірних дітей. Тому що є порівняння а-ля радянського Дерюгіна. Добити до смерті спортсмена, але хай він виступає, просто знищити емоційно-психологічно людину. А там буде, як буде. Да, така система у нас каліг вирощує. Ну, тобто не щасливих людей, а вирощує каліг, які потім не знають, що робити далі, коли закінчиться. Психічних і фізичних. Да. От тому я, знаєш, я розумію, з одного боку, наскільки складно, там, якщо б я зараз йшла в федерацію гімнастики, я також розумію, що там, в принципі, поміняти нічого неможливо, тому що там просто ось така, це тоталітарний режим, в принципі, що жахливо уявляти в сьогоднішніх реаліях. А, ну, і тобі також, я розумію, що з одного боку є досвід, який ти можеш принести сюди і зробити дуже важливу річ, яку ти сказав, що за кордоном, особливо в Америці, важливим, навчання, погані... Да, можна я тебе переб'ю тут? Я ще хочу сказати, що у нас не все так погано в Федерації баскетболу. Ну, верніше, ну, не все так погано, як воно було. Зараз війна прискорила всі процеси. Зараз дуже багато людей почали задавати питання. І от я бачу свою таку роль на даному етапі. Це доносити до людей інформацію, щоб люди почали думати, сприймати інформацію і розуміти, що потрібно вносити якісь зміни. Уже зараз видно, що вже деякі люди почали змінювати свою точку зору, вони почали розуміти, що потрібні зміни і все тому подібне. Ну, в цьому напрямку треба ще працювати і працювати, а потім, коли люди зрозуміють уже, що їм потрібно дійсно зміни, щоб кудись рухатися, іншому напрямку, то я готовий підключитися до групи таких людей. Наші герої України, ми вклоняємося перед вами, зробимо все, щоб ваш величезний вклад, неймовірний вклад ми оправдали і будемо працювати і працюємо над розвитком нашої країни. Слав, як у тебе і в Федерації баскетболу, і серед твоїх друзів, знайомих, не дай Боже, загиблі, чи дай Боже, живі, здорові, які воюють? Є хлопці, дійсно, які грали по аматорці, грали в там, менш, скажімо так, в нижчих лігах, а є загиблі, на жаль. Зовсім недавно Віктор Ковзистий був вбитий російською ракетою. Це на Новий рік же, мені здається, було. Да. Була дуже така сумна новина. І ну, я був шокований трошки цією новиною.
Тим паче, що ми з Віктором спочатку були суперниками в дитинстві, потім грали в Ю-16, в Ю-18 грали з ним в одній команді, потім в національній збірні грали. Ну, в принципі, так, товаришували. І ще, ну, таке ще вразило, у нього є син, який зараз вже стає професіоналом, і він грає зараз в Сербії за команду Мегавизура. Ну, для мене, наприклад, незрозуміло, що він переживає і що він пережив насамперед. Ну, тобто, я хочу сказати його сім'ї співчуття, і хай тримаються. Ну, це велике горе. Ну, є у нас дуже багато баскетболістів, які працюють в підрозділі снайперів, гарно виконують свою роль. Я не буду називати його фамілію, ім'я, але йому просто передаю привіт, щоб вони і надалі захищали нашу країну. Дякуємо їм. Давай від наших захисників до фінально таки задам про Лос-Анджелес Лейкерс. Наскільки я розумію, що після початку повномасштабного вторгнення вони з тобою зв'язались безпосередньо і сама Дженні, яка власниця є Лос-Анджелес Лейкерс, і вони запропонували допомогу для місцевого населення, дітей. І це зараз допомога продовжується, чи це було більше на початку, а зараз? Я сподіваюся, ну, ми в контакті зараз трохи, ну, скажімо так, чуть-чуть, як сказати, на пазі у нас і все, наші майбутні проекти. Ми шукаємо майбутні, ну, щоб зробити дійсно щось таке велике, прикольне. Не знаю, як це у нас вийде. Ну, вони надалі будуть допомагати гуманітарною допомогою, м'ячами, якоюсь екіпіровкою. Там ще щось, але мені щось хочеться щось більше зробити, поки, на жаль, це потрібно дуже багато грошей. Але ми з ними на контакті, і я думаю, що ми будемо якісь проекти з ними проводити. А знаєш, я от пам'ятаю, що ти казав, що Філ Джексон був, ну, такий дуже там уважною людиною і так персонально дуже підходив до вас, гравців, до своїх гравців, і цікавився про Україну. Це реально люди переживають і цікавляться, чи це більше такий тренерський маркетинговий підхід, щоб там заохочити ще більше спортсмена там віддаватися, працювати? Ну, я хочу сказати, що це одне і друге, але він дійсно цікавиться. Ми повинні розуміти, що середньостатистичний американець, він не має жаги до якоїсь інформації, іноді багато з них навіть не знає, що крім Америки є ще інші держави. Але є досить начитані, і Філ, він дуже, дуже начитаний чувак, він багато читає книжки, він дарував, кожному в команді дарував книжку, він нас змушував читати книжки, він сам наполягав на тому, щоб спортсмен, це не був тупий якийсь атлет, а це була розвинута людина в усіх напрямках. І тому він дійсно, ну, переживав. Він цього не показував, і я його розумію, бо він хотів виглядати таким гуру, таким всезнаючим і беземоційним, але, ну, це було видно, що йому цікаво. Що він там іноді, навіть коли бачив в газеті якийсь артикл про Україну, він мене підзивав, питав мою точку зору. Ну, не можу сказати, що ми дискутували, але він свою точку зору говорив, я свою точку зору. Ну, якось так.
Ну, насправді це дуже важливо. Я пам'ятаю, коли я з 14-го року почала багато їздити по Америці, і завдяки тому, що я гарно заробляла, я волонтерила на фронті, і дуже багато американських співаків, особливо кантри-співаків, так як я була в Теннессі, вони казали: «Надя, ну, нам дуже важливо почути думку от українця, ну, звичайного українця, не політика». І вони возили мене то по студіях, то до студії Долі Партон, ну, ти знаєш, Долі Партон, це типу, ну, типу Майкл Джексон в поп-мюзиці. І вони всі слухали, вони просто сідали і кажуть: «Надя, розкажи, а що було на Майдані? А як воно так?» Ну, Америка, слава Богу, давним-давно живе, ну, і завжди жила інакшим життям, яке ми тільки зараз виборюємо. Тому їм подяка. Скажи, будь ласка, у нас, в принципі, 4-5 хвилин до завершення ефіру. В тебе, попри війну, ти зараз в Києві займаєшся, ну, в Україні, розвитком баскетболу. І мене дуже здивувало, що ти сказав, що на прикладі Києва, якщо там брати офіційне число, що там в Києві 3 мільйони живе, то плюс-мінус 3 тисячі дітей займається баскетболом в Києві. Чому так? А коли з'явилася ця величезна ось така прірва між тим, що колись там радянські часи наче був популярний баскетбол, потім якось щось змінилось? Ну, я не знаю, не розбираюсь в цьому. Вона ця прірва нікуди насамперед не зникала. Баскетбол у нас, ну, я вважав, що він займає другу позицію в країні, але зараз, я думаю, трохи з'їхав. Там і волейбол трошки краще почав себе почувати. Тому, думаю, десь третій, четвертий вид спорту в країні. У нас, по-перше, немає інфраструктури, немає механізмів, як заохочувати молодих гравців для гри в баскетбол. І в цьому дуже велика прогалина федерації, бо вона дуже багато років сиділа, нічого не робила. Ну і також держава. Держава повинна інвестувати більше в спорт, інвестувати в молодь. А зараз вже почалися рухи в цьому напрямку. Вже роблять шкільні ліги за ініціативи Нікуліна. Це він очолює департамент спорту Львова. Вони досить успішно там провели ці змагання. Ну, у них є такий позитивний досвід вже в цьому напрямку. І зараз хочуть масштабувати це на всю Україну. Я думаю, що на початку будуть дуже багато якихось нестиковочок, але в цьому напрямку повинно рухатись, залучати дітей, бо ми розуміємо, що ця війна надовго, що нам потрібно здорове населення, і за цього потрібно інвестувати якраз в молодь, щоб вона була активною і була фізично здоровою. Останнє питання. Скажи, будь ласка, де твої локації знаходяться? Як туди можна потрапити? Дорослі, діти, які умови, з ким зв'язатися, куди подзвонити, щоб там записатися, тренування, навчання? Номер телефону не пам'ятаю. У нас вже є, я потім скину, якщо є можливість. Ми виведемо на екран. Десь вивезти, так. Да. Це БК «Ведмеді», ми і в Фейсбуці, і Інстаграмі, і Тіктоці. Там, в принципі, є вся інформація. Ще раз, «Ведмеді», баскетбольний клуб «Ведмеді», так. Да. Наші локації на Харківському, метро Лівобережна, Русанівка. Також ми знаходимося, ще у нас є одна локація, це «Локомотив». Ми в колаборації з футбольним клубом «Локомотив» і ЖД, там у нас є локація. Так що всі, хто в центрі, давайте приходьте, бо насамперед щось люди, які живуть в центрі, вони дуже фізично неактивні, тому треба наголошувати це все. Ми в заторах, ну, стоїмо, да. Просто. Ну, потрібно якось все одно наздоганяти.
бо лівий берег, як на мене, більш активніший. Ну, взагалі про Київ жартують, що лівий берег туди просто там інша цивілізація. Правий – це одна цивілізація, лівий – туди скоро будуть інші оператори телефонії і візи видавати. Гаразд, тобто… Думаю, то кожен район про себе так думає. Ну, в принципі, так. Да. Тож, а знаходьте, будь ласка, в Google баскетбольний клуб «Ведмеді». Є достатньо локацій в Києві, і здебільшого, як ми бачимо, на лівому березі. Приходьте, там можна зустріти нашу зірку Славу Медведенка, дворазовий чемпіон NBA. В мене мільйон питань до тебе, але, на превеликий жаль, ефір добігає кінця. Я дякую тобі, дякую Лос-Анджелес Лейкерс за те, що вони роблять, і хай нам ще більше допомагають. З вами був проєкт «Надя Вась на шоу». Слава, дякую тобі. Дякую за запрошення. Почуємося на наступному тижні.